насамперед розкажіть трошки більше нашим глядачам про ваш гурт і той напрямок музики, в якому ви працюєте, в якому ви живете. Наш гурт молодий, я можу сказати, що він існує не так давно. Власне, перший наш виступ в такому складі, як зараз, він відбувся на початку цього року. Тобто нам немає навіть року, але з цього часу ми вже підготували свою програму, з якою їздимо по різних містах України, виступали на фестивалях, ну, тобто гастролюємо, концертуємо, що мене не може не тішити. Ми так ще поки що, мабуть, знаєш, визначаємося з цим стилем, тим більше зараз у нас трошки оновився склад, ми йдемо взагалі в якийсь інший такий бік, я ще сама навіть не зрозуміла в який, точно в більш такий драйвовий, більш сучасний, не знаю, чи він альтернативний, чи на який. Ну, поки що ми кажемо, що ми просто рок-гурт, український рок-гурт Аса. Ідея виникнення гурту, це була якась ідея одної людини, чи ви разом прийшли до цього? Це була ідея двох людей, моя і мого чоловіка Дмитра, який в гурті Аса є гітарист, тобто це наш такий проєкт. І ми його так собі зробили, ну, запланували ми його ще там 5 років тому. Тобто у нас були якісь такі початкові спроби зробити гурт, але це був тимчасовий проєкт. Тобто ми там зібрались, виступили і, в принципі, забули це відклали на певний час. І от 2 роки тому ми знову подумали, чому б не зробити гарний гурт і зробити це все серйозніше. А спочатку це був такий, ну, багато гуртів починають з того, що вони роблять. Страшне слово, мені страшенно не подобається кавер версії інших пісень, але ми теж робили кавер. Кавери на інші пісні, а потім ми прийшли до свого репертуару. І зараз граємо вже. Назва гурт Аса. Знаю, що я такий, не знаю, чи він зараз ще існує, але російський гурт, рок-гурт Аса. Та, тобі... Російський ще є? Є, та такий древний, 90-х ще, може, навіть ще раніше Аса. Тобто це не пов'язано з тим, чому Аса. Тут, коли ми придумали цю назву, ми дуже довго думали над нею, насправді, але дуже хотіли щось таке звучне, яке яскраве і легко запам'ятовується. Тому що я мені дуже не подобається, коли там якась назва, там англійські якісь слова, просто от, там, яка важко читається, там важко запам'ятовується, тим більше там на концерті важко публіці її кричати. Я дуже хотіла, щоб публіці було легко в цьому плані, так? І мені здається, ми не прогадали. Гурт, вже ти згадував, молодий. Власне, ті проблеми, які основні проблеми, з якими зустрічаєтеся, поки працюєте? Я не можу сказати, що це проблема, це так задача, так, основно молодого гурту це якось просувати те, що він робить. В цьому, звичайно, дуже допомагають зараз соцмережі, різноманітні там музичні сайти, яких дуже багато, це на щастя є. Ну проте там, бачиш, питання формату, воно в будь-якому випадку стоїть. Що б ти не грав, мені здається, що воно є завжди. Тобто на радіо ти даєш пісню, там якийсь один формат, щось там не пасує там їм, ти з цим борешся, начебто, але. Ідеш на інше радіо, там свій формат, ти кудись беруть пісні, кудись не беруть. Для якогось клубу формат, не формат. Мені здається, от... ну я не можу сказати знову, що це проблема. Але проблема, це наприклад, таке... завоювати свого глядача. Тобто, наскільки от люди дійсно вас слухають, наскільки їх збільшується аудиторія? Вона збільшується, зростає постійно, і це так само мене дуже радує. Я бачу цей шлях через концерти. Тобто мені подобається, коли на наші концерти приходять люди, які до того про нас не чули, і потім підходять і кажуть, а чому ми про вас не чули? Для вас особисто це для гурту. Глядач – це все-таки, ну, як в театрі кажуть, четверта стіна, чи це однозначно відкритий простір, на який ти теж реагуєш, і від того залежить, який виступ буде сьогодні? Мені завжди страшно, бачите, коли я стою за лаштунками, мені страшно вийти і спочатку подивитися на публіку і відразу їх до себе привернути. Дуже важливо дивитися в очі. Я не можу зрозуміти гурти, які от, тобто вони виходять там в трьох, наприклад, там три хлопці, і вони опускають голови і там грають, дуже гарно грають насправді, і от він собі там щось грає, йому класно, але при цьому, ну, якби аудиторії не дуже цікаво на це дивитись, тому що вона не бачить віддачі, так, фактично чує музику, але це можна послухати навіть вдома. Ні, я намагаюся все-таки зробити публіку своїм співучасником, знаєш, щоб це було якось такий обмін енергії. Мені дуже подобається спілкуватися з публікою між піснями. Мені подобається музикантів представляти, які за моєю спиною. Тобто я намагаюся завжди розказати про кожного, тому що, ну, мені здається, що це важливо. Ну і я бачу віддачу. Тобто, коли ти відкриваєшся, відкриваєш руки, і ти якось там просиш, ну давайте, любіть нас так само, як ми вас любимо. І ти це відчуваєш, публіка на це йде. Я знаю, що твої вірші, та вони звучали на сцені Майдану, читав про це. Чи є якось окрема твоя діяльність як музичний виконавець, і окрема, можливо, поетична діяльність? Чи є якісь ті самі ж збірки поетичні? От я поет в рамках, мабуть, Майдану, тому що я писала вірші з часи Майдану. Закінчився Майдан, я думала, я більше не буду писати вірші, але почалась
війна, я почала писати про війну. Тобто от вірші, я розрізняю дуже вірші, текст, пісню. Тобто я більше такий поет-пісенник. Але ти читала ці вірші на останньому Майдану теж, так? Я не читала. Ага. Читали, я знаю, що читали. Мені казали, я не знаю. Вони, бачиш, вони якось пішли-пішли, читали лавина ведучі. Лавина така спорта. Так, читали ведучі і читали. Ми виступали на Майдані з піснями. Тобто ми грали, але це було теж от в рамках цього нашого початку, Acid Junior, mm-hmm. я кажу. Це були інші музиканти, інший репертуар, власне, кавер-версії пісень, там «Червона рута» і так далі. Ми виступали, звичайно, до тих таких вже подій, до першої крові, тому що потім я вважала це абсолютно недоречно, не потрібно. А тоді у нас було завдання зігріти людей вночі, тому що ми виступали от, фактично там, з першої ночі до п'ятої ми грали, mm-hmm. так з невеликими перервами. І це був, мабуть, і найгірший, і найкращий концерт в моєму житті. Найгірший в плані там, ну, холодно, важко тобі навіть грати на клавішах, знаєш, пальці замерзають, інструменти замерзають, звук такий не дуже хороший. От. Але найкращий в тому плані, щоб це було дуже такі кількатисячні НАТО. І така, так, і така була там енергетика, що я, мабуть, такою просто поки що я такого не відчувала ніколи на концерті. Чи була у вас можливість, чи запрошували, чи маєте бажання виступати безпосередньо там на фронті для хлопців? Тому що це теж неодноразово спілкуюся, виникає, mm-hmm. що не так багато виконавців приїжджає, але було б дуже добре, бо цієї підтримки вони теж потребують. Ну і власне це така місія, можливо, з Майданом далі би продовжувалася. Не склалося, наче поки що з виступами на сході. Ну, нас от запрошували. У нас ще багато знайомих туди їздить, і поетів, і музикантів. Абсолютно різнопланові гурти, і там просто там гітаристи. Світлана Мирвода, до речі, волинська виконавця, заслужена артистка України. От вона нас кликала туди. У нас якось все, знаєш, чи графіки не збігаються, чи якось там щось заважає. Ну, словом, ми ще якось не до цього не дійшли. Завтра виступ у Луцьку. Mm-hmm. Власне, що для тебе цей виступ? Тому що, можливо, якась непевна відповідальність зростає. Це вже буде насправді третій виступ наш в Луцьку. Перший був найцікавіше, тому що ми виступали на своєму Росії. Так, ми тут вирішили такі зробити перформанс в рамках святкування нашого. І ми зіграли для наших гостей. І причому, знаєш, коли всі там наречені напередодні весілля відсипаються, так, наче, то я тягала барабани, тому що в цьому місці не було там абсолютно нічого обладнання. Ми там робили самі цю барабанну установку, тобто всі наші такі музичні штуки репетирували там до другої ночі. І власне в день весілля я була в цій такій сукні. І там ми дали такий трошки рок-драйв. Тобто це був такий перший наш виступ в Луцьку. Ми виступали влітку в Луцьку в замку. В рамках фестивалю. Я зрозуміла, що, знаєш, луцька публіка така, що вона так просто любити не буде, тільки тому, що ти от народилась в Луцьку, тут така класно приїхала тут пісня. Ні, це треба ще трошечки попітніти. Про розвиток української музики в цілому. Та як ти бачиш ту перспективу, наскільки ми сьогодні йдемо правильним шляхом, і, можливо, якщо є якісь недоліки, то які, як їх усунути? Ну, звичайно, правильно. Ну, як тут можна сказати? Ти подивись, скільки гуртів, навіть за останні, там, мабуть, 2 роки. Але їх дуже мало по телебаченню можемо бачити, десь локальних. Треба обов'язково по телебаченню? Абсолютно ні. Ти знаєш, знову ж таки, я знову повертаю з розвитком там інтернету, навіть інтернет-телебачення. Зовсім не обов'язково, щоб там кліпи щодня крутили десь там на музичних каналах. У нас, до речі, їх не так і багато в Україні. Хто має вуха, той чує все одно, і той шукає. І, на щастя, дуже багато різноманітних там музичних сайтів, музичних журналістів воно з'явилось багато, які дійсно цікаво пишуть так, що тобі хочеться потім послухати цей гурт. І з'являються нові імена, і дуже цікаві. Тобто ти десь там побачив, почитав, потім пішов слухати. Так? І це таке явище абсолютно типове, на щастя, зараз. Тому, звичайно, це дуже добре. Я сподіваюся, що ми там теж займаємо якесь своє місце, знаєш, в українській музиці дуже швидко. І рухаємося.